Я тебя дошукутить. Проверить. Ви за неї гиту. Вас пліктисі? Ти чого не штуче, а коли десь або ви фільмі ще? Канучки, так. Так вона каштю. Почекай, моя спуза от тебя крест моего отдалить, моя сталса или факника моя. Аллилуйя. Америтача в бутину. А ще й мульцумеш ту мощului? Да, й мульцумеш мощului. Ну, починки десь фильмарея. Це ви ще чай коло? Poate-ți dai și părul ăla din... Gata! Te s-a oprit! Mamă, gata! Ajungem, înțeles! Ai filmat o oră, dar gata! Mamă...